Усім привіт! Сьогодні запускаємо серію роликів по обрізці плодових дерев. Ролики в нас будуть теоретичними, тому що сезон обрізки цього року вже позаду. Коротко пробіжимося по змісту даної теми. Відео будуть поділені на блоки, в яких окремо будемо розбирати яблуні, груші, черешні, персики та абрикоси. А саме, по якій системі обрізати дерева, враховуючи, на якій підщепі саджаниці, яка сила росту сорту, що привили, ґрунт та інші фактори, які впливають на ріст, урожайність та якість плодів. Ну що ж, розпочнемо. І перша плодова культура в нас – яблуня. І система формування – веретено з скелетним ярусом. Культивується на сильнорослих та середньорослих підщепах, таких як М106, М111, 54118, 57545 та супортер. Такий сад не потребує шпалери, так як підщепа має сильну корневу систему і відповідно дерево на цих підщепах будуть мати немалу силу росту. Наприклад, такі сорти як Чемпіон чи Голден будуть мати компактну крону. А от Семеренка, Флоріна, Фуджі чи Джонагольд навпаки – велика сила росту. Схема посадки такого саду 5/2 з насадженнями до 1000 дерев на гектар. Добре, з цим розібрались. Почнемо, так сказати, віртуальну обрізку. В перший рік посадки нам потрібно крунувати саджанець. Обрізаємо його на висоті 80 см від землі. І за літо ми маємо виростити скелетні гілки. Їх кількість може бути від 3 до 6. Для мене оптимально 4. Також повинні вивести центральний провідник. Без нього у нас нічого не вийде. Отож, обрізаємо саджанець на висоті 80 см. Та відразу переходимо на другий рік вегетації даного дерева. Так приблизно буде виглядати дерево на другому році вегетації, якщо все робити правильно. Для початку ми обрізаємо наші скелетні гілки. Ось бачимо 1, 2, 3, 4. Ми їх обрізаємо приблизно на мишачий хвіст. Така обрізка називається мишачий хвіст, тому що вона ріжеться на 3 бруньки. Для чого ми це зробили? Для того, щоб посилити наш скелетний ярус. Щоб вони за рік у нас посилилися і в майбутньому були готові до великих навантажень. Інші гілки, які ростуть по центральному провіднику, ми обрізаємо на пеньки по 10 см. Плюс-мінус, звичайно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб у нас центральний провідник за цей період посилився і був готовий до великих нагрузок. І крім того, дані гілки по силі росту такі ж, як наші скелетні. А в даний період вегетації нам цього не потрібно. Тому ми їх обрізаємо на такі коротенькі пеньочки. Далі бачимо біля нашого центрального провідника виріс конкурент. Ми його маємо обрізати на кільце. І самий центральний провідник укоротити на сантиметрів 20. Для того, щоб у нас розвивалися у даній ділянці дерева
попросинали сплячі бруньки і розвинулася гарна гілкова система. Переходимо на третій рік вегетації. Що ми бачимо? Скелетний ярус гілок у нас посилився. Також виросли гілки другого типу. І ось ці минулого року, де ми залишили 4 пеньки, у нас з них виросли однорічні пагони. Розпочинаємо обрізку. Забираємо гілки, які ростуть в гербіцидну зону. Під скелетними гілками яблука не будуть мати окрас. І по-друге, під час внесення гербіцидів в ось цю зону яблука постраждають. Тому ці гілки обрізаються. Далі обрізаємо гілки, які ростуть вертикально на скелетному ярусі. Обрізали. Переходимо сюди. Обрізаємо гілки, які ростуть вниз і які ростуть вверх. Більш горизонтальні залишаємо. Також і тут. І ось тут ми маємо зробити дві операції. Першу, ми маємо забезпечити хорошу освітленість сонцем. І по-друге, залишити декілька пеньків, щоб заповнити на слідуючий рік однорічними пагонами ось цю частину. Тому ми обрізаємо ось тут середню гілку. І тут ми обрізаємо ось цю і ось цю. Конкуренти теж забираємо. І центральний провідник знову понизуємо. На третьому році вегетації обрізка закінчена. Переходимо на четвертий. Дерево у нас сформоване. Отже, ми пройшли період формування дерева. Він триває 4 роки. Хочу ще додати, що в цей період формування саду земля має бути парна, тобто фрезуватись постійно в ряду та міждурядді. Не саджайте міждурядді інші культури, зернові чи бобові. Це призведе до проблем. На деревах може з'явитися щитівка та багато чого неприємного. Починаємо обрізку. Знову ж таки забираємо гілки, які ростуть в гербіцидну зону. Гілки, які ростуть вертикально, які більш полого залишаємо. Також хочу додати, якщо гілки на скелетному ярусі по 15-20 см і на закінченні мають плодову бруньку, то ми їх залишаємо. Якщо брунька ростова, то теж обрізаємо. Все по старій схемі. Обрізаємо гілки, які ростуть вгору та вниз. Залишаємо більш пологі. Ось так.
Взагалі дерево по даній системі повинно виглядати як піраміда. Низ повинен бути широкий, чим ближче до верху, тим вужчий. Для того, щоб у нас гарно освітлювалась вся крона. Якщо гілки, наприклад, ось тут, по силі росту така ж, як скелетна, або більша, вона упорядковується, прикорочується. Але я роблю ще такий прийом при обрізці. Звертаю увагу на закінчення бруньки. Якщо брунька на цім пагоні плодова, то тут сформується яблуко чи декілька, і їх яблука цю гілку відтягнуть, і вона не буде заважати нижнім. А якщо тут ростова брунька, то ми обрізаємо. Обрізаємо конкуренти та знову ж таки прикорочуємо центральний провідник. Переходимо до п'ятого року вегетації. На п'ятому році вегетації обрізка у нас набуває форми омолоджуючої, хоча її можна розпочати на четвертому році. Обрізаємо скелетні гілки, тобто гілки, які ростуть на скелетних і ростуть в гербіцидну зону. Також забираємо усі вертикальні скелетні гілки, ще називаються зазвичай в обріщиків садів юбкою. Скелетні гілки ми вже привели в гарний вигляд. Взагалі скелетний ярус гілок повинен мати вигляд розгорнутої долоні. Тобто тут не має нічого бути, має бути ідеальна площина. Якщо маленькі гілочки з яблуками допускаються, наприклад, якщо гілка, наприклад, як ця, має висоту сантиметрів 60-50 і в нижній частині сформовані яблука, то ми її обрізаємо і яблука залишаємо. Далі дивимось, у нас є 4 гілки, які по товщині вже є у нас для даного формування затовсті. Ми їх маємо обрізати на пеньки. Пеньки, знову ж таки, по 10 см. Обрізали. І переходимо до ось цей гілок. Ми тут систематично почали обрізати ті гілки, які ми вже видалили. Що зробиш? Віртуальна обрізка. Потрібно і це враховувати. Далі. Прикорочуємо знову ж таки центральний провідник. І обрізку ми закінчуємо. Переходимо на шостий рік вегетації. Що ми бачимо? Ці 4 гілки, що ми обрізали на пеньки, дали нам гарні однорічні пагони. Це є суть цієї системи. Тобто старі гілки викидаються на пеньки і молоді їх заміняють.
Омоложення проходить постійне. А як ми знаємо, на молодих гарних гілках урожай завжди кращий, ніж на товстих. Починаємо обрізку. Далі, на данім етапі формування дерева, нам потрібно звернути увагу ось на цю зону. Ця зона в простонароді називається талія. Вона має приблизно 20-30 см від скелетних гілок вгору. І оцю гілку ми маємо обрізати. Пояснюю для чого. В цій зоні повинно бути хороше освітлення сонцем та хороше провітрювання повітрям. Якщо цього не буде, тут буде збиратись надвисока вологість і заведуться в нас шкідники і хвороби. А цього нам не потрібно. Крім того, ця зона важко пробивається хімією. Тому в цій зоні старайтеся забирати всі гілки на кільце. Далі бачимо, у нас є ще декілька кандидатів, яких ми маємо обрізати. Маю на увазі гілки, які є затовсті для нашого веретена. Ось. Чотири гілки ми обрізали. Якщо у вас з таких пеньків навіть є дві гілки і вони ідеальні, одинакові, все одно залишайте одну. Одну потрібно обрізати. Якщо ви хочете гарних плодів, звичайно. Потрібно нормувати урожай. Тому що якщо в даному році ви візьмете надвеликий урожай, то дерево увійде в періодичність. І наступні роки урожай дуже буде малий. В ідеалі у вас має бути однорічні гілля, 5-6 з однієї сторони двохрічних, разом 8-10. Одна, дві трьохрічних і чотирьохрічні – це як виняток. Їх залишаєте. Якщо у вас мало двохрічних, то залишається як виняток чотирьохрічна. Обрізаємо, знову ж таки, прикорочуємо центральний провідник. Взагалі, по центральних провідниках у нас буде окреме відео, є багато інформації, тому будемо аналізувати подальшому. Ну що ж, обрізку ми завершили. Я думаю, дана тема комусь буде цікава. Це пілотне відео. Вдячний всім, хто мене слухав. Надіюсь, знайдуться люди, яким ця тема буде цікава. До побачення усім. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всього найкращого.